Внаслідок збройної російської агресії постраждала українська економіка. Ті підприємства, які працюють, вони працюють на нижчому рівні потужності, ніж це було до війни. Однак IT-сфера розвивається. На ресурсі OpenDataBot.ua є інформація про те, що за період з січня по травень 2022 року ріст IT-сфери склав 27%. Про те, як працюють хмельницькі айтівці і який внесок вони роблять у нашу спільну перемогу над ворогом, ми будемо говорити з головою громадської організації IT-кластер Хмельницький, керівником IT-компанії Степаном Танасійчуком. Вітаю вас, пане Степане. Доброго дня. Перше запитання. Отой ріст, про який говориться на ресурсі OpenDataBot.ua, це про що свідчить? В чому причина? Я думаю, що це маховик, який ми запустили ще більше ніж 10 років назад. Саме IT-підприємці, IT-компанії. І він просто далі крутиться, і по інерції ще він дає ріст. Плюс специфіка в тому, що ми не прив'язані так до якоїсь локації. Відповідно, коли почалися повномасштабне вторгнення, наприклад, з Харкова IT-компанії перемістилися на Західну Україну і продовжили далі працювати. Так, дійсно, асоціація IT Ukraine зазначали у цій асоціації, що з 2019 року по 2021 рік такий був розвиток більш ніж на 50% за цей період. Про ринки збуту. Що змінилося для вас саме як представника IT-сфери і чи були виклики саме в цьому питанні? У нас залишились ті самі ринки збуту. В принципі, ми не працювали з СНГ, ми працювали більше з Європою, з Сполученими Штатами Америки, частково з арабськими країнами. Відповідно, ми далі на цих ринках просуваємося, шукаємо нових клієнтів і продаємо. Я думаю, що для тих компаній, які працювали на пострадянському ринку, для них, можливо, там більш змінилося, і вони відчули втрату ринку. Для них це було болісно. Я пам'ятаю, коли ми в 2014 році переорієнтовувалися з цього сегменту ринку на Європу, це для нас було дуже багато різних викликів, бо це зовсім інша специфіка, інший менталітет, мова, багато різних питань. Але так як вже пройшло з того часу 8 років, то зараз тут особисто наша компанія просто продовжує далі рухатися в тому напрямку, в якому вона вже рухається 8 років. Діяльність у спільноті IT-кластер Хмельницький. Для чого взагалі об'єднується IT-кластер? IT-кластер дуже допомагає. От особливо там за останні 8 місяців ми відчули, що ми недаремно інвестували там частину ресурсів останні 3 роки, як членські внески там щороку, в розвиток і підтримку роботи цього кластеру. Цілей є кілька. Тобто основна ідея – це допомога в розвитку IT в нашому регіоні та Україні. Відповідно, ми досягаємо це кількома напрямками. Це співпраця з владою в різних питаннях. Тобто, наприклад, вони допомогли відкрити простір IT-хаб в Хмельницькому, де безкоштовно люди можуть прийти попрацювати як коворкінг. Зараз він облаштовується генератором та Starlink-ом. Відповідно, це допомога для людей, які не мають змоги платити, наприклад, за платний коворкінг, але їм все одно потрібно працювати, щоб приносити користь державі, годувати сім'ю. Плюс ми робили хакатон, різні інші заходи за підтримки міської влади, зокрема. Також міська влада весною допомогла навчити понад 1000 переселенців. Тобто наша IT-академія Дести Фалкон, міська рада і моношкола ОЛА зробили таку ініціативу, і безкоштовно більше ніж 1200 людей записалося там. І за кілька місяців пройшли курси і отримали свою професію та підтягнули знання англійською. І частина них вже вийшла на ринок і працевлаштувалися. Це був такий потужний захід. Плюс співпраця з закладами освіти, робота напряму з студентами, майже школярами була ідея починати працювати, тобто з 10-11 класу проводити якусь профорієнтацію, розказувати більше про IT, куди далі потрібно рухатися, щоб для цього робити, які перспективи і так далі. І продовжуєте ви цю освітню роботу і таку просвітницьку, я би сказала? З студентами обов'язково, бо навчання ж не зупинилося, в принципі, життя триває, і нам потрібно далі оцей весь процес рухати. І все це IT-кластер цим займається? Це не тільки це, я зараз тільки таку частину згадав. Це і співпраця з бізнесом, це і кооперація компаній всередині кластера. Скільки компаній Хмельницький входить до цього IT-кластера? Якщо не помиляюся, 10 компаній. Угу. Це місцеві компанії, чи, можливо, є ті, які релоковані? Тих, яких не було у Хмельницькому, які з'явилися там після початку війни, у нас поки немає. Угу. Хоча вже розмови були.
А в основному це місцеві компанії, і є компанії, які інтернаціональні або по всій Україні, тобто мають офіси. Поговоримо про волонтерство. Повітряна тривога, застосунок, яким користуються в Україні. Громадяни, на жаль, актуальність використання цього застосунку залишається. 1 квітня на сайті міської ради повідомили про те, що ви керівник цього проєкту і ви розробили застосунок. І назва цього повідомлення була «Волонтери Хмельницького». Це волонтерська діяльність. Я просто невеличка ремарка, тобто розробив не я, розробила команда людей, зокрема частина команди компанії Ajax. Ви керівник проєкту. Так, це була група людей, які на волонтерських засадах за співфінансування моєї компанії, компанії Ajax Systems, розробили цей продукт, там більше 100 людей брали участь сумарно, тобто і також за підтримки Мінцифри ми змогли впровадити його дуже стислі терміни в кожний регіон. І ну, буквально за тиждень він вже працював по всій Україні. А ще якісь проєкти є в перспективі зараз, чи реалізовані? Ну, зокрема, наша компанія долучилася до проєкту «Є-ракета». Це проєкт, який допомагає нашим ППО, допомагає людям передавати інформацію про те, що десь прилетіла ракета або дрон, ворожий камікадзе. І, відповідно, за рахунок цих даних і працює система раннього сповіщення, ППО отримують і вже там можуть і траєкторію бачити більш наглядно, якщо цей об'єкт не попав на радари. І далі вже свої дії наступні планувати працює з урахуванням цієї інформації. Цей застосунок так, працює? Так, у нас є позитивні ну, доволі цифри. Це більше десятка ракет було збито, в тому числі завдяки цьому проєкту. Тобто цей проєкт трошки більше, ніж просто застосунок, да? Але не можу говорити про інші частини, але в тому числі. Вже є реальні результати. Чи зверталася до вас влада з тим, аби ви допомогли чимось? Зараз є запит від нашої військової обласної адміністрації на допомогу в розробці інструменту, який буде координувати волонтерів і військові частини. Тобто я як радник нашого голови обласної військової адміністрації там беру участь і допомагаю якісь питання. І є потреба зробити якийсь централізований інструмент, тобто щоб не було, коли одна частина збирає, інша частина збирає, а вони беруть надлишок, да, а в третій частині, наприклад, вже не вистачає. Тобто, щоб в одному місці були всі ці запити, і можна було більше якось бачити повну картину і розподіляти наявні ресурси. Яка перспектива IT-сфери в Україні і в Хмельницькому, зокрема? Дивіться, якщо бути об'єктивним, то я думаю, що перспектива IT-сфери в Україні і в Хмельницькому набагато краща, ніж перспектива інших сфер. Це пов'язано, зокрема, з тим, що у нас високий рівень IT-спеціалістів, ми вже традиційно на ринку себе гарно зарекомендували, і що ми можемо працювати віддалено. Тобто, ну, це не складно, да? Достатньо мати ноутбук, інтернет, електроенергію, і ми можемо виконувати роботу і, як ми говоримо, деліверити, тобто доставляти результат роботи до кінцевого клієнта. Тому я думаю, що це гарна опція, якщо хтось хоче перейти в іншу сферу і навчитися змінити роботу, реалізувати себе там. Це ваша точка зору, але це і загальнодержавна політика, бо ми йдемо до того, щоб Україна була цифровізованою, диджиталізованою країною, і дуже багато послуг, навіть та Дія, це ну, можна, напевно, вважати унікальним таким проєктом. Дія – це той продукт, який робить нас відомим на міжнародному ринку, один з продуктів. В принципі, ви праві. Тобто світ міняється, діджиталізується, програмного коду, який допомагає це робити все більше, більше, більше. І його потрібно підтримувати, його потрібно оновлювати, і з часом роботи стає тільки більше. Тобто це не так, як будівництво, ти побудував будинок, здав його і забув, будуєш інший будинок. Ні. Цей будинок, він, можна сказати, дуже швидко руйнується, і тобі потрібно його постійно за ним доглядати, як дорога. Так. Тобто тобі потрібно за нею постійно доглядати, щоб вона була в гарному стані, і далі трафік, наприклад, по дорозі росте, тобі потрібно її розширяти, да, так само програмні продукти. Відповідно, навантаження на інженерів буде тільки рости. Попит, він може зараз якось там точково, через якісь там проблеми економічні, глобальному масштабі, трошки просідає, але потім він все одно буде рости, і кожен знайде собі те, що йому подобається, і зможе себе реалізувати в цій сфері. Висновок – треба перемагати якнайскоріше ворога, і щоб у нас був мир, і щоб ми продовжували бути надійними і хорошими звісно, партнерами. Звісно, як тільки в нас от, буде перемога, зупиниться війна, в принципі, і можна буде більш спокійно інвестувати в нашу економіку або давати нам проекти, зразу все повернеться на попередні рейки, і я думаю, що динаміка розвитку буде навіть більше, ніж була
минулі роки. Дякую вам за розмову. Дякуємо за те, що надаєте волонтерську допомогу. Ми спілкувалися з Степаном Танасійчуком. Він голова громадської організації IT-кластер Хмельницький.